Всім привіт! В літню жарку пору окунець добре клює на такі приманки, як телеспінери і оберталки. В цьому відео зробимо декілька варіантів із доступних матеріалів. Беремо болт М6. Зажмемо в дріль. Сведлимо отвір наскрізь в 1 мм. Далі шліфуємо під кутом, зажавши болт в дриль. У нас вийшов відбійник для пелюстка. Далі з листа латуні 0,5 робимо пелюсток для нашої блешні. Обрізаємо лишній. І підганяємо шліфовкою. Ось такі пелюстки типу лонг у нас повинні вийти. Вони можуть бути ширші або коротші, при потребі. Сріблимо пелюстки. Посилання на розчин хімічного сріблення залишу в описі. Сведлимо отвір. Із латунної пластинки, що у нас залишилась, зробимо дужку для пелюстка. Сведлимо два отвори в 1 мм на відстані 10 мм. Один від одного. Зайве знімаємо напилком. Загибаємо дужку в півколо. З нержавіючого дроту 1 мм робимо каркас для оберталки. Зробимо немов завідне кільце. На ньому буде кріпитись наш гачок. Збираємо нашу оберталку. Одіваємо болт. Далі кульку. І сам пелюсток. Відступивши декілька сантиметрів, робимо кільце для кріплення застібки повідця. Далі монтуємо гачок. Ось така оберталка на окуня у нас вийшла. При потребі можна її пофарбувати в різні кольори, а також пелюстки зробити мідні або латунні. Вага блешні 6 грам. Із такого ж болта можна зробити ось такий, доволі непоганий телеспінер.
Кернемо і свердлимо отвори в каплюшку болта. Спочатку в верхній частині. А потім з торця, так, щоб отвори зійшлись. Далі треба просверлити ще один отвір для кріплення гачка. Відступаємо 5 мм від капелюшка і свердлимо. А також свердлимо глухий отвір з торця. Монтуємо вертлюжок в нього на епоксидку. Із нержавіючого дроту 08 робимо скобу кріплення гачка. Пелюсток робимо із відкривашки з банки. Розплавляємо кришечки від пляшечок. Куди ж без них? До речі, це один із найкращих видів пластику. Не викидуйте їх на сміття. Пізніше покажу, що можна з них зробити. Є багато ідей. А поки збираємо їх, де тільки можна. Монтуємо наш гачок. Пластик наш затвердів. Зробимо випуклість за допомогою колпачкової гайки. Молотком обережно вигнемо половину в іншу сторону. Збираємо наш тейлспіннер. Вага приманки 5,5 грам.
До речі, можна в пелістку вигнути ось так. І буде немов лопатка у воблера, що додасть дуже гарної гри нашої приманці. За стіпку повіця кріпимо верхній отвір. Гра приманки, вважаю, вийшла просто шикарно. Окунець точно не пропустить таку. Але згоден, що трохи треба погратись, щоб її зробити. Є легший варіант телеспінера із монет. Беремо дві монетки на 5 і 10 копійок. Робимо розмітку під отвори, як показано у відео. Свердлимо отвори. Ось таким чином в двох монетках треба просверлити отвори. Пелюсток можна зробити із дна тієї ж банки. В рюкзаку на 6 грам пропилимо паз до середини. І садимо на бокситку до монетки. Вага приманки 9 грам. Приманка буде ловити не тільки окунців, але думаю і щука таку не пропустить повз себе. Якщо підбірка простеньких приманок для рибалки вам сподобалась, з вас вподобайка і коментар. Дякую за перегляд, бажаю всього вам найкращого.